Все-таки насамперед, справді, на порозі Дня Незалежності, ми повинні насамперед згадати тих, хто наближав цей день ціною свого життя. І для мене особисто найдраматичнішою і найгероїчнішою сторінкою нашої історії це є національно-визвольні змагання 17-20-х років, коли справді вперше наш народ прокинувся від летаргійного сну, ожила в ньому козацька кров, і вже в 17-му році, в березні, на моїй батьківщині, на Черкащині, в селі Гусаковому, постало вільне козацтво. І треба насамперед ще згадати воїнів армії Української Народної Республіки, яка, власне, теж була повстанською. Це теж була УПА. Бо коли в неймовірно тяжких умовах восени 1918 року, пробачте, 19-го, армія наша опинилася в трикутнику смерті біля Чарториї. Симон Петлюра зняв обов'язок присяги і сказав: розходьтеся, рятуйтеся, хто як може, хто за Збруч, хто ще десь за Дністер. Але тоді вояки, це був листопад місяць, холод, вони стояли під дощем, обідрані, босі, голодні, і сказали: ні, ми підемо в тили ворога воювати далі, уже як повстанська армія. Серце стискається і зараз, коли торкаєшся тої правди, як вони йшли до бою там, уже під Вознесенськом, і не було ні набоїв, уже нічого не було, і щоб зімітувати, що вони ще можуть воювати, хлопці йшли до бою і ляскали в долоні, імітуючи постріли. Звичайно, уже надії на перемогу не було. Армія наша була таки інтернована за колючим дротом польських союзників. Козаки пішли і старшини в табори, але то не були полонені, хоч їх так називають історики. Вони пішли в табори, щоб триматися купи, щоб бути разом, бо ще була надія, що вони підуть в Україну і визволять свій край від московського окупанта. І справді був ще другий зимовий похід, листопадовий рейд. Можна говорити сьогодні про ці недогляди провідників наших, про великі помилки, але не можна заперечити того великого подвигу українських козаків, які йшли на смерть. Я тільки нещодавно зрозумів, чому в армії УНР
От були, наприклад, чорні запорожці, полк Петра Дяченка, і вони носили оселедці на голених головах. Я думав, що це данина козацькій традиції, що це просто вони, як колись козаки, теж хотіли мати таку подобу. Але суть ще й не в тому. Це були воїни-смертники. Бо коли в тебе на голові козацький оселедець, то тобі не було полону. Коли ти вже потрапляв до рук ворога, це були найжорстокіші катування. Радянська пропаганда намагалася просто випалити з нашої пам'яті. Серед багатьох політиків виявилося, що ніхто в Україні не знав про оцей повстанський потужний рух, який фактично був не лише в Холодному Яру. Холодний Яр став символом цієї боротьби, а вона тривала по всій Україні. І на Поділлі, де був діяв до 26-го року знаменитий отаман Орел Гальчевський, це йому належать слова на запитання в російській мові, відповіддю може бути тільки постріл. Бо як було інакше, як можна було інакше ставитися до того ворога, який, увійшовши до Києва, стріляв у жінок, дітей, старих, тільки за те, що вони розмовляли українською мовою. Стріляли в тих, де бачили чи то вишиту сорочку, чи то рушника, чи будь-яку прикмету українства, пощади не було. І ось, коли розгорнувся цей рух, не можна, ворог не міг дати йому ради. Більшовики вже перемогли Антанту, перемогли Денікіна, Махна, і нічого не могли вдіяти з холодноярцями, з цим, як вони казали, киплячий казан жовто-блакитного вогню. Ці хлопці написали на своєму прапорі «Воля України або смерть». Але я хочу тут нагадати, що був у холодноярців і жовто-блакитний прапор, і на ньому були слова Івана Франка. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. На чорному прапорі були ще з другого боку слова Тараса Шевченка і повіє новий огонь з Холодного Яру. На другому прапорі слова Франка, і в цьому вже була ідея соборності і єдності України. Найтяжчий період цієї боротьби розпочався після 21-го року, коли ця диявольська машина придумала НЕП. Селянинові дозволили погосподарювати, поторгувати, і вони, населення, власне, яке підтримувало повстанців, без чого неможлива партизанська боротьба, відвернулося від тих, хто їх боронив.
Вони казали, хлопці, вже ж можна жити, кидайте тинятися лісом, вставайте до праці. І слабші справді заломлювалися, йшли на амністію, як тоді казали, на амнестію, а ту амнестію оголошували постійно. Хоч вони теж знали, що життя їм не буде. Але була неймовірна втома. Неймовірна втома від тієї боротьби, адже вони вже пройшли, хлопці, особливо старшини, пройшли Першу світову війну, пройшли цю українсько-російську війну, яку називають історики толерантно-громадянською. Так ніби українці тут самі між собою завелися і не прийшов окупант. І через те була така втома, що дехто казав, мені б тільки одну ніч переночувати в сухій постелі і вмерти. Звичайно, потім всі вони, хто піддався на амністію, були знищені. Кмітливіші десь конспірувалися під чужими іменами, виїжджали в дальші краї, переважно на Донбас, на Криворіжжя, на шахти. Казали, що під землею нас не шукатимуть, бо то вже тюрма. Декому вдалося перейти кордон, врятуватися, а була когорта найзатятіших, найзапекліших, котрі казали, на моєму прапорі був напис «Воля України або смерть». Я не здобув волі, я обираю друге. І що довше я протримаюся у боротьбі з окупантом, то більший надії на майбутнє визволення. Їх називали залишенці, тобто ті, хто залишився до кінця. Звідси й назва роману «Залишенець». Це була моя перша назва, яку я люблю й досі. Потім все-таки деякі класики старші порадили, що, мовляв, хай буде прозоріша. Назва більш зрозуміла, ну і вона мені теж люба. «Чорний ворон», бо це псевдо головного героя. Сьогодні багато хто і про владних істориків, я вже не кажу про саму владу, намагаються показати повстанську боротьбу як галицький феномен. Що от, мовляв, на Сході ніколи такого не було, а це там, в Галичині, не такі люди, вони там були то під австрійцями, то те, то се. І ці брехні точаться, і немає їм кінця. Тоді, як я завжди казав, і всі ми це бачимо, коли простежимо всю лінію наших визвольних змагань, що і та боротьба УПА, українська армія УНР, і повстанська боротьба наша, і потім уже далі УПА в Західній Україні – це все ланки однієї боротьби. І упівці перейняли досвід від своїх попередників, і вони дуже схожі і за тактикою боротьби партизанської. І вони брали псевдо холодноярців. І коли Горліс Горський під час війни дістав змогу приїхати сюди вже на схід, то він
насамперед приїхав до Холодного Яру, і серед героїв холодноярців згадав і галичан, котрі теж там воювали. Я міг би ще довго розповідати про нашу єдність під час тої боротьби. Але повірте, особливо коли я навожу конкретні приклади, я не можу про це спокійно говорити. Найбільша наша, я не скажу, що це вже трагедія, чи біда, чи парадокс сучасної України, що вона в особі держави всього цього не сприймає, не хоче визнавати, і знову ж таки на судовому рівні, коли ми подавали клопотання про реабілітацію холодноярських героїв, то приходить з Київської прокуратури відповідь, що отамани Ларіон Завгородній, Денис Гупало, Мефодій Голик-Залізняк не підлягають реабілітації, оскільки вони воювали проти робітничо-селянської влади на користь буржуазії. Особливо дико звучать останні слова. Прийшла до влади буржуазія, на користь якої начебто воювали наші герої, і вона не хоче їх ні знати, ні чути, тому що вороги наші і у владі, і їхні прихвостні в судах знають, вони дуже добре знають, що хлопці клали свої життя, свої молоді буйні голови за волю України. Насамперед, я хочу сьогодні подякувати Українському консульському комітету Америки, що за 18 років мого перебування тут в Америці перший раз в українські дні отримали справжнього доповідача, справжню людину, яка принесла всім нам великий подарунок з нагоди 20-ї річниці незалежності України. А тепер до вас, пане Шкляр, питання. Чи є в Україні, чи народився вже той чорний ворог, який може Україну повести вперед? Дякую. Народилася насамперед потреба в чорному воронові, в таких людях. І таке запитання мені часто ставлять. Я раніше відповідав щиро, що ні, таких людей немає, бо нас змінили на генному рівні. Власне, і Голодомор був великою помстою українцям за покору, за те, що вони не підтримали тоді героїчну боротьбу українських повстанців. Бо якби, казав я, були такі хлопці, як Чорний Ворон, чи той же Загородній, Залізняк, то не стояли б досі пам'ятники Леніну по наших райцентрах, по містах, а вони стоять. Якби були такі хлопці, то досі б не вирішувалося, і тут я відразу перехожу до того, що ще часто запитують про ситуацію теперішню в Україні. Я був на
цьому фестивалі, що відбувався в Луцьку нещодавно, Бандерштат. І до мене підходить попередній мер Луцька і каже, що нам робити? Ми не можемо поставити пам'ятник Бандері. І це не в Луганську, а це в Луцьку, на Волині. Теж у краю УПА. Я кажу, слухай, ти ж був мером. Що ж тобі заважало? Ну, знаєте, тоді ще пам'ятника не було відлито. А тепер ось уже й пам'ятник є, а нам влада не дає його поставити. І те саме у Полтаві. Вже давно зроблено пам'ятник, не на державні гроші. Люди зібрали і не можуть в Полтаві поставити пам'ятник Мазепі. А пам'ятники Леніну стоять, а Сталіна поставили комуняки. І слава тим хлопцям, тризубівцям, котрі відрубали йому голову. І коли з'являються нарешті 20 років, ми терпимо цей глум, ці постійні зміни, надії, спади. І весь час, і відколи я знаю, відколи ці незалежна Україна, відтоді ми, політики наші праві кажуть, ще ніколи Україна не була перед такою загрозою, ще ніколи українська незалежність не стояла в такій загрозі. І це постійно ми чуємо. Але те, що я казав, що ми змінені на генному рівні, і я бачу, як все-таки ця незалежність, як воно не є, але вона дає відродження не в головних прикметах, а насамперед в людях, у тих молодих хлопцях, які виростають уже не лише в Галичині, а й там, на Сході, на Донбасі, які вже відчувають, що це його земля, його батьківщина. І коли ж почнеться новий здвиг, новий Майдан, візьмемо його як поняття нашого опору, то вони вже будуть на тих майданах розмовляти зовсім інакше. І тоді вже буде наша перемога над усіма поразками. Сьогодні вам дуже дякую. Який ви погляд маєте на те, що в еміграції ми перестали бути тими чи цими? Розумієте, що ми взяли оцю нитку українську, яка вона є. Так я кажу, так як в Батурині, взялися жінки, нічого там не було. І вони за 10 років збудували, напевно, найкращий заповідник України. І отаке нам треба робити. А як тут віднести? Бо я тут також виніс. І 49-го року. І я знаю, що вона поколена. І мені вже вона надоїла. Ви зачепили це проблеми одвічного нашого болю, цієї розмежованості, розпорошеності. Вона і на еміграції завжди була. Ви знаєте, як ворогували і мельниківці, і бандерівці. Як це було і в Парижі, коли я недавно працював над кіносценарієм про Симона Петлюру, про його вбивство в Парижі. Як там воювали, по суті, свої Петлюру здали, коли Шварцбард і московський агент Володін, який організовував це вбивство, вони шукали портрет Петлюри, де який він, щоб дати Шварцбардові, то його знайшов там на вулиці Расін. Так, генерал Шаповал надрукував такий брошуру таку, там величезне фото Петлюри. Брат його, це був Микита Шаповал, брат його Микола Шаповал особисто вручив цю брошуру Володіну, московському агентові. Той дав Шварцбардові, той вивчив портрет, перестрів його біля ресторану «Шартіє Бульйон», ви Петлюра, ще перепитав, і 7 куль випустив в головного отамана українців. Зібрати моральних авторитетів, які ще лишилися в Україні,
політиків, серед політиків їх уже немає. Це десь 20 чоловік. Я не буду їх вам зараз називати, кожного своє уявлення про цих моральних авторитетів. І щоб вони зібрали лідерів наших політичних і сказали, ну, виберіть нарешті того гетьмана одного. А я кажу, за яким принципом, тобто я кажу, як я бачу, кажу, хоча б за тим принципом, як обирають греко-католики свого патріарха. Сіли і не вийшли, поки не дійшли згоди і єдиного рішення. Але це теж поки що на рівні такого бажання. Як воно буде далі, я не знаю. В Україні. Я знаю українську мову, хоч до школи української не ходила. Книжка мені читається дуже легко, дуже цікаво. Але я не знаю російської мови. І чому в книжці нема перекладу російських документів? Я це так відчуваю, що усі повинні знати російську мову, щоб зрозуміти ці документи. Це неправда. І мені би було дуже придалося, якби цей переклад був включений. Справді, треба, я це побажання візьму, звичайно, до уваги, і в наступних виданнях треба буде зробити переклад. Але чому я дав їх російською мовою? Тому що це достовірний документ, і він переконливий. В Україні, коли читають, це переконливо, це видно зі стилістики, з усього, що це не вигадка. Хоча дехто і зараз ще має сумнів, а може це Шкляр вигадав ці документи, бо вони такі колоритні, красиві. Я їх увів у тканину твору, бо вони читаються часом цікавіше, як сама проза, особливо де даються портрети отамана, чорний ворон, там, упрямий враг, волоси до плеч, лоза глибокі. Особливо, коли там дають опис, як він повертається, не крутить там головою, а так. Яка така повільна сила, знаєте. І для цього колориту, для переконливості, знаєте, ці документи, коли знаходиш, аж труси тобою, що ось таке, і воно лягає, і тоді це читаєш більше, переконливіше для читача. Але то, що дати переклади ці вже десь там в кінці, чи там нижче сторінки, це, звичайно, треба. Не було в мене ніяких вчинків. Я був собі простим хлопцем. Одного разу була в мене можливість. Я про це ніде не розповідаю, мені таких, власне, запитань ніхто не ставив. Я колись в 70-х роках дуже близько дружив із Мирославом Мариновичем і Миколою Матусевичем. Я, котрі війшли в УГС і потім групу гельсінську із Миколою Руденко. Вони вважаються засновниками УГС. Ці хлопці були зі мною дуже відвертими. Я був від них молодший. Вони мене у своєму товаристві так і називали – малий. І я коли вже бачив, що щось відбувається, щось вони від мене приховують, я з Миколою Матусевичем ми ще ближчі були. Тоді я кажу, Миколо, ну ви ж щось, я ж відчуваю, щось робите. Чого ви мені не довіряєте? Микола мене так поплескав по плечі і сказав, малий, ми тебе збережемо, як декабристи Пушкіна. А за Табачника то теж часто запитують, а краще було б взяти ті гроші, та тобі ж кіно треба знімати, та цей. Я вам скажу відверто, це був непростий крок.
Я ні з ким не радився, я навіть Валентині так не все розповідав, ні нікому, тому що я знав, що мене можуть збити з пантелику. Теж всілякі поради, іноді зайві поради. Розумієте, настала в суспільстві байдужість. Адже проти Табачника виступали всі. Абсолютно. Не лише інтелігенція, не лише студенти. Ну всі знали, що це людина, чия діяльність підпадає під всі ознаки етноциду української нації. Його треба судити. Але скільки я заяв цих особисто, це інтелігенція, письменники, там ті підписують, я ці заяви, воно десь ті заяви діваються, все це тоне, як в пісок. І настало таке збайдужіння. До студентів вже тих, коли я виступав в університетах, я звертався, кажу, припиніть навчання. Коли ви всі припините навчання, нічого вам не буде, не бійтеся. Ви виграєте дві речі. По-перше, вам не треба на заняття ходити. А по-друге, Табачника виженуть. Ну пострайкуйте по-нормальному. Так, так, всі згодні. Але розумієте, над студентами ще є професура, ці керівні, ректорат, який залежний від влади. І все це не можна зрушити з місця. І от в цей момент байдужості я зрозумів, що повинна прозвучати ще якась заява. Якби я сказав про це два тижні тому, чи місяць тому, отримавши премію, мене б не помітили. Завжди на кожне слово є час і місце, щоб тебе почули. Коли ти десь трошечки піднявся на якусь видноту, тебе бачать, тоді ти кажи, а не волай в пустелю. І так я зробив цю заяву, і я не шкодую, бо я знаю, що мені комітет Шевченківський присудив. Мені казали, що тобі не дадуть премію. Борис Олійник, комуніст, очолює Шевченківський комітет. Я кажу, це насамперед митці, побачте, я отримаю цю премію, бо там немає конкурентів мені. Я був переконаний, що я отримую цю премію. І це для багатьох стало несподіванкою. Знаєте, я то говорив з переконанням. Звичайно, теж був сумнів. Але Олійник, попри свою політичну позицію, виявився порядною людиною. Якщо він і сам був проти, то він зробив усе, щоб люди голосували по совісті. Бо в Шевченківському комітеті дуже багато інтриг. Там постійно торгуються. Ті художники, які входять, там є своє лобі. Художники, письменники, музиканти там. От і кажуть, якщо ви проголосуєте за цього, то тоді ми за вашого. Ну і такий обмін іде. Це треба щиро зізнатися в цьому. А от Олійник, він зробив так, щоб голосували кожен, як він вважає за потрібне. Розмовляєте з молоддю. Мене щойно засмутило, коли ви говорили, таке речення, яке ви сказали, що підростає молоде покоління, яке колись, можливо, доведе до революції. Що ви вважаєте, буде тою точкою кипіння? Чи ви вважаєте, що буде це національна свідомість і піднесення? Чи буде це матеріальна нестача? Люди, голод їх виведе на вулиці фактично. І чи цього разу нам вдасться, як тепер всі говорять, що в 2004 році нас зрадили. Я вважаю, що ми самі себе зрадили, бо нам вже треба було в 2005-2006 виходити на вулиці і протестувати, бо вже тоді Януковича прем'єром зробили, універсали підписували, і лише горстка людей протестувала. Але чи вдасться нам цього разу дійсно, реально провести цю революцію, не на словах, не перемальовані шалики, там сердечкові, помаранчеві, ще якісь, а мали б бути просто синьо-жовті, а чи вдасться дійсно щось зробити, коли справді оце кипіння народне, таке вибухне, і чи бачите ви результати, коли це буде? Ви знаєте, я ж теж не пророк, я, власне, це все бачу так, як і ви. Я нічим не відрізняюся і в своєму баченні,
я вкладаю насамперед свої бажання. Ви мене спонукаєте до таких речей, які, за які треба нести велику відповідальність. Не перед тими, хто мені скаже, що я знов закликаю. Був наш головний отаман Симон Петлюра, але кінець серпня, входять українські війська до Києва. Першими, до речі, входять галичани. І галичани, курінь Осипа Станіміра, галичанина, захоплює Думу, центр Києва, вивішують жовто-блакитний прапор на Думі. І в цей час рухаються денікінці з лівого берега, спускаються оцею дорогою зараз коло Верховної Ради теперішньої. Йдуть денікінці. І надходить абсолютно злочинний наказ не вступати в бій, вести перемовини. Денікінці стануть нашими союзниками в боротьбі з більшовиками. І галичани, і наші козаки, які вже теж війшли до Києва, не могли зрозуміти, чому. Денікінці були тоді в 7 разів слабші за нас. Їм зв'язують руки злочинними наказами. А галицька армія, галичани, до речі, були найдисциплінованіші. Вони вміли воювати, але вони накази виконували бездоганно. І їх цей наказ паралізував, і поки вони мирилися з денікінцями, а перемовини вели 2 німці від нас, від галицької армії Кравс, а від німців там якийсь Дюренмат, денікінці роззброюють українців, забирають у них все майно і посилають на демаркаційну лінію аж до Хвастова. І звідти почався крах і галицької армії, і нашої визвольної боротьби, взагалі крах. Вам я кажу боротьби, а вам кажу змагання. Не сваріться. Такий роман, а чи там про чорного ворона можна продовження, ти ж його не вбив, можна продовження писати. Кажу, хлопці, я не пишу серіалів. Я в цей роман вклав всю свою душу, все, що я знав, що я відчував, що я виношував десятиліттями, я все вклав. Я боюся в літературі найбільше самоповтору. І от коли я вже сказав, що я до цієї тематики не повернусь, випливає із забуття, з документів, з легенд постать отамана Марусі, отаманші Марусі. Багато в народі й досі кажуть, що отаманша Маруся, і вважають, всі думають, що це була така дебела тітка із шаблюкою на коняці, з задрубаним хвостом. Насправді це була, і такими й були ті Марусі, там була не Кихворова, Умахна Маруся, була Маруся Чорна на Херсонщині, Одещині, там десь гуляла. Але справжня наша українська амазонка, це була Саша Соколовська. Молодесенька дівчинка, гімназистка, 16-річна, яка жила в селі Горбулів теперішньої Житомирської області. І було в неї 3 брати, отамани знамениті, Соколовські. Всі знамениті отамани, навіть Дмитро Соколовський, Василь був, Олекса їх 3, Дмитро навіть з Петлюрою зустрічався. І той край на їхню честь і досі називають Соколівщиною на Житомирщині. Так от всі вони 3 загинули в 1 рік. Один був отаманом, гине Олекса, на його місце стає Дмитро. Гине Дмитро, на його місце стає Василь. Гине Василь, 4-й брат, священник, не може взяти до рук зброю. І тоді повстанці кричать: «Маруся хай буде!» І ця молоденька дівчинка
стає отаманом. Під її рукою було 1000 козаків, 300 кінних, 700 піших. І в неї теж містична доля. От те, що я кажу, боюся самоповторів, бо скрізь, де тільки вивчаєш отаманський рух, де тільки йдеться про смерть отамана, починається містика, як у Чорному Вороні. Розкопали могилу отамана Веремія, чекісти, нарешті знайшли. Відкрили труну і знайшли лише записку, ангели вкрали. Немає отамана. І Марусі так само. Вона загинула, одні джерела кажуть, в 19-му році. В тому числі і вояк армії УНР Шевченко-Чопівський в Чикаго тут у 60-х роках доповідав про, у своїх спогадах про Марусь. Одні кажуть, ні, вона була в 20-му році, ще воювала. Ті кажуть, дівчата, які ставали, йшли до повстанського руху, брали собі псевдо цієї Марусі. Справжнє ім'я, ще раз кажу, Саша Соколовська. І інші пишуть, що бачили її могилу. Той каже, там була її могила, і навіть напис був на могилі «Зупинися, перехожий, тут спочиває донька України Олександра Соколовська». Той ще і в іншому місці бачив могилу. Три могили бачили. Коли однієї людини три могили, то це вже наводить на сумнів, що щось там багато містифікувалось. Я зараз їжджу до цього села Горбулів, шукаю сліди ці Марусі. І там залишилась її внучка по братові Василеві. Вона ворожка, відунка така. І вона каже, всі жінки Соколовські по цій лінії, по жіночій, всі ми були відьмами. І хто не кидав на карти, хто не ворожив там на хліб, на сіль, на печину, на зерно, на віз, Маруся жива. А де вона поділася? Вона втекла до Канади. Тепер мені ще до Канади треба їхати, ви розумієте? Народ не хоче вірити в смерть своїх героїв і правильно робить.